Добрий вечір. Ми продовжуємо знайомство з нашими депутатами, депутатами міської ради. І сьогодні на гостях Денис Маслій. І це не просто депутат, це голова комісії з питань законності та правопорядку. Крім того, ще інформація з нашого досьє. Денис Маслій, політична партія «Слуга народу». Рік народження 1986. В місті проживає з 1991 року. Одружений, освіта вища, працює у Славутицькому виконавчому комітеті, депутат 8-го скликання. Вообще интересно, что Дениса Маслея многие славучане знают как КВНщика, книгосмешника, автора достаточно известных сатирических песенок, а сейчас вот буквально за последние 3 месяца он стал солидным человеком, это юрист и депутат міської ради. А сложно было перестроиться? Справа в тому, що я юристом працював спочатку взагалі своєї кар'єри. Тобто я працював в кіноконцертному комплексі помічником директора з комерційно-правових питань. Деякий час працював в відділі освіти, управлінні освіти. І також останнє моє місце роботи було громадська організація «Лабораторія малого бізнесу». Я теж там працював юристом. Тобто за фахом. Досить часто в мене запитують, це таке, у когось є хобі. І, скажімо так, гумор саме, це, мабуть, ну, просто таке хобі, яке, я вважаю, допомагає якось там справлятися з якимись там життєвими обставинами. Зараз вже бажання писати пісень нет, є серйозна робота під названням волонтерська робота депутата міського совету. А взагалі ви представляли, що таке життя депутата? Що це достатньо відповідально, складно? Ну, звичайно, розуміли, тому що з минулої каденції в мене знайомі є, які, з якими ми спілкувалися, тим більше, я знаю, ви були депутатами, працювали теж. Да. Таким чином, я вважаю, що будь-яка професія або будь-який, це велика відповідальність, і тому треба налаштовуватись на те, що необхідно ставитись відповідально до таких питань, а взагалі сьогодні депутатом місцевої ради бути, дійсно, це волонтерство, це така безкоштовна, да, і інколи невдячна праця, але ж якщо люди обрали, то треба відпрацювати. Мы помним, что выборы проходили по партийной системе, вы тоже помните. Вот вы по-прежнему, у вас на первом месте стоит дисциплина партийная, решение вышестоящей партийной организации, или вы все-таки на первое место ставите, условно говоря, беспартийных славутчан? Така партійна дисципліна, як така в партії, ну, «Слуга народу», вона демократична, ця позиція, тому ми спілкуємося з депутатом Верховної Ради Ольгою Василевською-Смаглюк, з керівниками обласного осередку. І все ж таки я вважаю, що коли ти стаєш депутатом такого маленького містечка, як Славутич, це, да, вона є, але ж треба думати про славутчан і трішечки з партійністю бути так лояльним. Так, а вообще часто встречаетесь с вышестоящими, как бы, друзьями, ну, с той же Василевкой Смаглюк, общаетесь? Ну, звісно, в Славутичі працює громадська приймальна народного депутата Ольги Василевської-Смаглюк. Таким чином ми з нею познайомились, і вона запросила нас працювати в цій громадській приймальній. Тобто ми ведемо прийом громадян, а також і від депутата Верховної Ради. Давайте перейдемо до депутатських справ. На останній сесії був дуже складний питання, хоча ми не думали, що настільки складний буде питання, але тим не менше, правка Майи Руденко визвала таку бурю емоцій, таке розділення, скажімо так, депутатського корпусу пополам, 13 на 13. Я знаю, що ви воздержались. Чому? Дійсно утримався. Я трошечки поясню. Поясню всім. По-перше, ми регламент, це правка в регламенті була, да? Регламент – це той документ, яким користуються депутати в своїй роботі. Його необхідність прийняття закріплена в законі України про місцеве самоврядування в Україні.
Коли ми готували проєкт регламенту, ми працювали в нашій комісії законності та правопорядку. Нас там четверо працює. Це Радченко Олена, Майя Феліксовна Руденко, Семенов Валерій і я. Да, ми відпрацьовували практично кожне питання, і регламентна комісія поділилася просто, ну, навпіл. Була вирішена Майєю Руденко написати окрему думку, в якій вони з Валерієм Сім'йоном зазначили позиції, з якими вони не були згодні в той версії регламенту, в тому тексті, який ми запропонували. Зразу хочу зазначити, що це стаття 3 регламенту «Мова роботи Ради». В тій версії, в якій ми запропонували, там зазначено, якщо ви дозволите, я зачитаю її. Тут зазначено, що робочою мовою діяльності Славутицької міської ради, у тому числі мовою засідань та мовою робочого спілкування, є державна мова. У разі, якщо під час засідання використовується інша мова, ніж державна, має бути забезпечений переклад державною мовою. Це пункт перший. Цей пункт, він був взятий із закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Це частина перша і частина друга статті 12 цієї статті. А далі в нас ще є пункт 2 в цьому регламенті, там де зазначено депутати Славутицької міської ради, посадові особи, органів місцевого самоврядування, зобов'язані володіти державною мовою та застосовувати її під час виконання службових обов'язків. Це також не видумана, це стаття 9 цього ж, так би мовити, мовного закону. Це було наше формулювання. Коли ми отримали окрему думку, там було формулювання більш розширене і, скажімо так, ми брали просто сам закон, і щоб не переписувати ніякимось чином закон, ми просто взяли положення з цього закону. Депутати, які підтримали окрему думку, вважають, що це повинно бути, наче розширено, так? Чому утримався? Перше, вважаю, що таке питання, як мова і цей мовний закон був прийнятий також, зверніть увагу, що положення цього закону, вони вводяться в дію поступово. Необхідно все ж таки дотримуватись саме закону і, скажімо, також поступово вводити якісь там чи якісь рамки чи ще щось. Хоча, повторюю, обов'язок володіти і застосовувати мову, він прописаний в нас в регламенті, тому це досить проукраїнський, скажімо так, стаття. Тому... Зрозумів. Ну, просто з моєї точки зрення там було достатньо категорично висказано, що обов'язково депутати повинні спілкуватися українською мовою. І це визвало бурю возмущення. Я в цей час якраз на сесії присутствував і, скажімо, точка зрення була багатьох депутатів, що вони знають, але спілкуватись вони не обов'язково повинні українською мовою. Спорний вопрос, поправка не пройшла, я так розумію, що? Вона там 13 голосів було. Ми голосували, там в окремій думці у Майі Феліксівні було не тільки це питання, а вони депутати також пропонували деякі зміни. Ми не проти якихось там змін. Якщо допрацюємо в регламентній комісії, то, можливо, ще деякі зміни будуть також прийняті цей регламент. Тобто, можливо, що повернетесь до цього питання? Дивіться, кожен депутат має право запропонувати винесення рішення на сесії міської ради, тому якщо депутати якісь будуть виносити це питання, то обов'язково ж буде розглянуто. Хорошо, давайте перейдем к более простым вопросам. А какие вообще, с вашей точки зрения, проблемы в городе нужно в первую очередь решать, в частности, в первую очередь, депутатам городского совета? Вот что на первом месте? Взагалі, работа депутата, я вважаю, це необхідність і вивчення всіх питань. Ви, як колишній депутат, знаєте, що всі проекти рішень, там майже всі проекти рішень готує виконавчий комітет, тому ми розглядаємо. Наша комісія відповідає якраз за законність і правопорядок, за законність прийняття рішень.
То ми цим займаємось. Це що стосується, ну, якби то сесії, да? Що стосується сесії. І прийняття ж, дійсно, депутати голосують за різні програми, які, які пропонують і виконавчий комітет. Це ж, звісно, бюджет і кошти. Я имею в виду, что вы как депутат, вы прекрасно знаете, вы живете в нашем городе достаточно давно, вы знаете проблемы, и вы к ним как бы ближе, и вы можете их решать. То есть какие-то вопросы вы можете поднимать. Вот какие проблемы в городе вы считаете наиболее основные, и их нужно решать в ближайшее время? Ну, практически все проблемы сейчас с социальными мережами, мы все проблемы видим. В соціальних мережах, в різних там групах наших місцевих. Це ж, звісно, що є питання освітлення, медицина. Також багато хто каже про зміни в освіті міста. Тому ці всі питання треба тримати на контролі і намагатися їх вирішити для того, щоб славутичанам було комфортно жити в нашому місті. Тоді моє традиційне питання для всіх депутатів, я його задаю. Славутич, це Чернігівська область чи Київська? У мене є тут проєкт рішення Славутицької міської ради Вишгородського району Київської області. Мені здається, що це Київська область. Залишиться. Ну, поки, тим більше ми тільки-тільки ось прийняли це територіальний поділ, тому я думаю, що поки що залишиться Славутич. Ну, ми як-то настільки далекі від Вишгорода, що Чернігів нам, як би, казалось би, ближче. Туди ми їздимо за покупками, і в случае якихось проблем по ліченню ми теж туди їздимо. Тобто, багато проблем славутичани вирішують на території чужої, іншої області. И многие славутичане считают, что мы должны как бы стать Черниговской областью. Единственный вопрос, который достаточно сложно понять или решить, или предугадать, чтобы Чернобыльская АЭС не осталась на Киевской территории, а мы в Черниговской. Вот там же еще и были такие питания стосовно того, что все ж таки Чернобыльская атомная электростанция является платником податков, тому таким чином і вирішили, щоб воно все ж таки залишилося в Київській області. Що стосується Чернігова, відверто кажучи, я якихось проблем і перешкод для того, щоб поїхати в Чернігів, вирішити свої питання, як ви кажете. Ну, досуга і болезні, скажімо так, хоча б дві. Да, дозвілля і хвороби, то я проблем ніяких не бачу і сам інколи буває також. Приїжджаю в Чернігов заради там якогось медичного обслуговування чи ще щось. Тому наразі сьогодні я особисто не бачу ніяких проблем. Ну, депутати рідного дому вважають, що все-таки лучше краще в Чернігівській. Ну, вони як би в Чернігівській партії, поэтому. Хорошо. А в яких питаннях ви дока і зможете як спеціаліст помочь, конкретним избирателям? От к вам вони можуть обратитися там, я не знаю, по каким-то вопросам. От ви говорите: "Ну, в этом я небольшой спеціаліст, а от в этом помогу". Як юрист, до мене звертаються люди, і це люди із бізнесу, це люди просто просять якоїсь консультації. Я ніколи нікому не відмовляв, навіть коли і депутатом не був. Да, і я хочу сказати, що це не якась там моя комерційна складова. Якщо в мене є час, то, будь ласка, звертайтеся, я з задоволенням допоможу. Хорошо, в Славутичі є такий замечательний лозунг «Славутич – місто нових ідей». А какая, с вашей точки зрения, идея в Славутиче, вам кажется, наиболее креативной, интересной и способна объединить славутичан и увлечь славутичан? Я вважаю, що в Славутичі досить багато людей, які працюють на цей самий креатив. Ми бачимо, що і відділ культури долучається до таких креативних ідей, так як мала культурна там столиця. Також працівники агентства регіонального розвитку. Я просто от у вас, як у депутата, спрашиваю, яка лично вам кажеться ідея найбільш креативна? Якщо відверто казати, то я, в принципі, за будь-яку ідею, яка приносить користь. Що стосується особисто моєї думки, і підтримав би ідею місто-університет, про яку казали. Це маленький город, як на Западі, маленький город, вокруг якого створена маса університетів. Це такий научно-образовательний центр, скажімо так. Можливо. Хорошо.
Зрозумів. Так, хорошо, давайте з ідеями закончили. А что, с вашей точки зрения, может объединить депутатский корпус? Какая идея, какое решение каких проблем? И готовы ли вообще идти на компромисс ради того, чтобы, ну, депутатский корпус объединился? Потому что я думаю, что, к сожалению, идея, вот, ну, мовная идея, она очень жестко разделит депутатов. Я не знаю, що зараз робити для того, щоб їх як-то об'єднити місце. Питання про мову можна поки що залишити. Регламент все ж таки прийнятий. І будемо дивитися на наступній сесії, як будуть поводитися депутати. Я хочу сказати, що ми працюємо, я на прикладі комісії, нашої комісії депутатської законності і правопорядку, хочу сказати, що, в принципі, коли ми збираємось і працюємо в комісіях, ми від різних політичних сил, це «Європейська солідарність», «Голос», «Слуга народу» і «Опозиційна платформа за життя», ми в комісіях працюємо, я вважаю, що досить, ну, скажімо так, дружно, і приймаємо рішення. Практично у нас, ви ж зверніть увагу, що більшість питань, які виносяться на сесію і приймаються рішення, вони практично приймаються, ну, практично, майже одноголосно. Тому я думаю, що необхідно просто менш емоційно ставитись один до одного, з повагою, і тоді робота цього депутатського корпусу буде, ну, скажімо так, на найвищому рівні. Ми почекаємо півроку. Жизнь показує, що півгода являються определяючими, і потім депутати немножко успокаюються, привикають до своєї должності, і тоді вже от, може либо образуватися це об'єднання, либо, к сожалению, ні. Що потрібно, щоб заманити славутіч інвесторам? Ну, очереди поки в наш бізнес-парк я не бачив. Черги немає в бізнес-парк поки що. Я сподіваюся, що все ж таки вона появиться, коли деякі питання процедурні стосовно оренди закінчаться. Сподіваємось, що все ж таки будуть приходити інвестори в місто Славутич. Справа в тому, що про це всі знають, і це не секрет, що все ж таки ця логістика, яку ми маємо, місто Славутич, це є одна із таких самих певних проблем, тому що в нас місто не транзитне і в Славутич, ну, треба, недалеко, в Славутич треба заїхати. Я вважаю, що все ж таки ті заходи, які проводяться відділом культури, це така певна там реклама нашого міста. Да? Все ж таки, я думаю, що якщо ми будемо просувати і робити, ну, таку певну там рекламу нашому місту, то можливо і появляться в нас інвестори. І... А може бути, все-таки це ще проблеми в країні? Тому що, от видите, нам Міжнародний валютний фонд не дав очередной, ну, трэш, очередних денег, тому що у нас как бы проблеми. Поэтому інвестор не йде, тому що в країні как бы не все в порядку. Я вірю в те, що все ж таки країна розвивається, і у України є майбутнє. Тому я вірю в те, що і в Україну, і в Славутич будуть заходити такі партнери і потужні інвестори. Все ж залежить від, мабуть, від часу і прагнення. А вам не кажется, що от був період, коли, ну, всі жителі нашої країни вважали, що Україна розвивається дуже мощно? Я маю в виду, коли вибирали Зеленського. А як-то в останнє час от ця от віра немножко приутихла. Бути при владі – це важче, ніж в опозиції. Опозиція дивиться на людей, які працюють при владі, і вони бачать, вони ж дійсно, це їх завдання, вони бачать лише ті речі, які б можна було, на які можна було б вказати і сказати, що щось влада робить не так. Але ж мені здається, що все одно сьогодні країна знаходиться, ну, на досить правильному шляху. І я вважаю, що будемо дивитися вже роботу президента, ну, через 5 років, коли будуть чергові вибори президента, тоді суспільство вже дасть оцінку роботі і президента, і партії. Я тут выскажу свою точку зрения, не депутатскую. Мне кажется, что если мы поборемся с коррупцией и решим все проблемы на таможне, то нам даже не надо ни у кого ничего и позычать. У нас своих средств хватит.
ви як до цього відноситесь? Я з вами погоджуюсь. Саме велика складова, яка нам дає досить багато проблем, це, звісно ж, проблеми корупції. І якби то цю корупцію викоренити, да, ще в жодної країни світу. Так, корупція є везде, как бы, да, но у нас как-то она как-то уж очень сильно прижилась. Хотелось бы с ней как бы попрощаться. Вы как депутат, в чем поможете стране для того, чтобы коррупция ушла? Ну, вообще из страны. Ну, я понимаю, что это нереально, все равно она будет в каких-то размерах, объемах, но хотелось бы, чтобы в меньших. То есть не хотелось бы стоять в табличке коррупционеров всего мира, ну, на первой, ну, или как бы в первой десятке, условно говоря. Что нужно для этого сделать, вот с вашей точки зрения? Потому что это точно волнует всех словачан, всех жителей Украины. Якщо з простих речей починати, то треба починати з себе, це в першу чергу. От дав, не дав взятку, не рішив проблему. А дав взятку, рішив проблему. Зараз і держава, і органи місцевого самоврядування, вони намагаються зробити все ж для того, щоб якби то уникнути цих можливостей. Для цього була ж відпрацьована платформа «Прозоро». Да, ми розуміємо, що вона на сьогодні, можливо, теж ну, не зовсім досконала, але я вважаю, що електронне врядування – це все ж таки перший крок для того, щоб уникнути цієї корупційної складової. Хотілося б йти по цьому путі швидше. Ну, ладно, ми закінчимо з цією темою, тому що ця тема, звісно, не депутатського корпусу нашого міста, це тема, ну, як би, виборів ближайших і тема всієї країни. Ви взагалі по житті оптиміст? Я вважаю, що да. Да. Тоді питання. А у Славуті ще є майбутнє? Впевнений, що є майбутнє. Ми якраз розмовляли і про інвесторів. Тому я оптимістично, якби це налаштований на розвиток нашого міста. І є прагнення, є бажання, щоб все ж таки Славутич дійсно розвивався, щоб Славутич, про Славутич чули, про Славутич ні в якому разі не забували ані на державному рівні, ані на світовому, тому що все ж таки трагедія, да, яка сталася, вона нас якби то тримає на зв'язку зі всім світом і надає приклад, і світ знає про нас. Тому я вважаю, що Славутич, він повинен про себе заявляти не тільки на рівні держави, а й на світовому рівні. Тому будемо сподіватися на найкраще. Ми приближаємося до такої печальної дати, 35-та годовщина аварії на Чорнобильській атомній станції. От як ви вважаєте, що должен робити Славутич для того, щоб, ну, грубо говоря, використовувати цю дату і щоб о ньому більше знали? Я знаю, що существує оргкомітет, я вхожу в состав цього оргкомітету. Ну, може бути, от ваша депутатська голова, може, підскажеш якісь ідеї, щоб було лучше. Взагалі-то, знаєте, деякі країни, які проходили якісь такі жахливі події, вони намагаються про це, якби то, ну, менше казати, да, для того, щоб, ну, не привертати там таку, ну, негативну, да, увагу на це. Я не знаю, испытывала ли какая-либо страна подобную катастрофу. Это считается одна из мощнейших катастроф в истории человечества. И она, ну, такая, ну, общепланетная, как бы, они все знают. Кого не спроси, в Африке, я думаю, знают, что такая Чернобыльская трагедия. Поэтому все-таки тут скорее, наверное, надо использовать это и напоминать, что была, и мы побороли Чернобыльскую трагедию. Тут, к сожалению, ну, нам надо использовать этот негатив для того, чтобы, ну, превратить его в позитив, может быть, так. Ну, просто ви маєте на увазі, що треба все ж таки показувати, що світ пам'ятає цю трагедію і для того, щоб уникнути в подальшому таких жахливих подій. То я знаю, що були ідеї і там запросити
акторів з цього кінофільму, який зняли HBO. Ну, не акторів, там скорее режисерську групу. Там може бути не стільки актори, скільки ідея і сам сценарій. От мені, допустим, цей фільм дуже подобався. Но самое главное, цей фільм вернув інтерес к Чернобыльской трагедии. Я понимаю, что фільм не восприняли все. То есть, особенно работники Чернобыльской атомной станции, там нашли очень много нюансов, несовпадений и так далее, и так далее. Но это творческий ход режиссера, это художественный фильм. И с моей точки зрения, надо сказать спасибо, потому что количество туристов возросло. И они напомнили о том, что такая трагедия существует, и интерес к Чернобылю возрос. Да, действительно, я как бы також цікавився цим, ну, цією кінострічкою, і дуже багато в інтернеті знайомився з різними публікаціями, і там дійсно казали, що такий фільм привертає увагу. Тому ну, ця ідея, наприклад, запрошення режисерської групи, це, я вважаю, що, ну, досить непогана ідея для того, щоб привернути також увагу. Ми додатково привертаємо увагу і до фільму, і до нас, і до Славутича, і до Чорнобильської атоми. Так, да, і можливо, хтось із таких видатних режисерів ще зніме тільки вже такий позитивний фільм про Славутич. А от позитивні фільми складно знімати. От я вам розкрою маленьку тайну. Проще знімати трагедію. Тобто там, де щось ламається, портиться і так далі, і так далі. Ну, ми з вами вже перейшли в творчу мастерську. Ну, і вже, як би, я думаю, що це вже не тема цієї передачі. Ми говоримо о вас, як о депутаті. І так, 5 років проскочить незаметно. От, ну, фактично вже там 4 місяці пройшло депутатство. От що, в кінці кінців, ви поставили для себе в главу угла, что вы должны сделать, чтобы через 5 лет вы могли сказать: все, работаю депутата Маслія, доволен, могу идти на следующий выбор. Я вже казав, що ми, наприклад, от голосуємо там за різні програми. Дуже цікава і інтересна ідея – це програма благоустрою міста. Наразі її, за неї ще не проголосовано. Ми до цього, скоріш за все, повернемось на наступній сесії і будемо розглядати. І я хочу сказати, якщо ми всі ми, депутати, прийдемо до якоїсь спільної думки і приймемо цю програму, то хотілося б, щоб вона запрацювала. І знаєте, ну, в кожному дворі щось все ж таки з'являлося. І Славутич тим самим був би ще більш унікальним. Тому я вважаю, що треба депутату треба працювати, все ж таки допомагати у вирішенні питання виборців, ну, людей, славутичан. І якщо хтось там через 5 років ти будеш знати, що тобі хтось подякує, то я вважаю, що... Ну, не стидно йти по городу і може здороватися спокійно з людьми, хоча б так. Так, да, а якщо хтось ще подякує словом, ну... Так, тоді за тебе точно проголосую. Тема наступних виборів місцевих, я вважаю, що її краще поки ще не чіпляти. Помовчати, я розумію. Но тем не менее, вот возвращаясь к теме, я вспоминаю тоже свое депутатство, мне приятно, что на ступеньках исполкома до сих пор, и я надеюсь, еще долго будет стоять такая маленькая скамейка, созданная от депутатской группы «Альтернатива». Вот да. Они разные есть точки зрения, но тем не менее, скамейка, вот это одна в городе. Если у каждого депутата будет такая личная скамейка, у кого-то в парке, у кого-то в доме, я думаю, тоже это хорошая память будет для Славича. Да, я с вами погоджуюсь, тем більше дуже символічно. Да, це дуже символічна скамейка, там же ж вона прогибається, то есть это скамейка даже для тех, кто решил пойти и сказать: "Всё, мы разрываем отношения, мы то не краще там краще посидеть, там да, подумать, да, и многие ещё можно проблемы. Да, поміркувати, і можливо, їй не треба буде вже заходити до органів РАЦУ, так? Да, совершенно верно. Спасибо большое. У нас сегодня в гостях был Денис Маслин. Мы с ним поговорили на самые разные темы. Я думаю, это было интересно. Я думаю, что на сессиях мы еще встретимся не один раз. Спасибо за внимание. Спасибо. Дякую вам. Дякую. До побачення.